Вже більше як 20 років Коростень харчуванням дітей займається підприємство «Коростеньхарч» та товариство «Гудок», а в районі харчує школярів Коростенська райспоживспілка та СМТ Ємільчини. Саме вони були учасниками торгів. Причиною наради став лист Міністерства соціальної політики, у якому було відмовлено у тендерних пропозиціях нашим учасникам в зв'язку з тим, що вони не відповідають умовам конкурсних торгів. У листі, який надійшов до нашого міста, було запропоновано в грудні 2011 року замінити гаряче якісне харчування школярів виплатою грошових компенсацій. Що за собою це несе? В першу чергу, сьогодні це серйозна нагрузка, знову ж таки, на бюджет. Якщо взяти, проаналізувати, ми маємо на липень 2011 року і так заборгованість по компенсаціям дітям, яка складає майже 2 мільйони гривень. І як результат, враховуючи, що сьогодні, наприклад, компенсації, місячна компенсація грошова за те, що дитина не харчується, становить приблизно десь для категорії 6-10 років 180 гривень, 10-14 років 185 гривень, ну а старше уже 16 років приблизно десь 190 гривень. Знову ж таки, це буде борг, тому що вони ще не могли погасити заборгованість з липня місяця. Що ми можемо очікувати? Можемо очікувати те, що ця заборгованість не буде погашена до кінця року, як результат, просто ці кошти не надійдуть нашим дітям. Але не це головне. Головне те, і ми стоїмо на тому, що нам потрібно, щоб в грудні місяці було якісне гаряче харчування. Ніякі компенсації, грошові компенсації недопустимі. В місті Коростені близько 7 тисяч учнів отримують гаряче харчування. Третина школярів – це діти з малозабезпечених або неповних сімей. Для декого це чи не єдина можливість отримати якісне харчування. Місто вже мало неприємний досвід у відмові в гарячому харчуванні. У таких випадках школярі віддають перевагу чіпсам, сухарикам, мівіні. За аналізом обласної СЕС, шкідлива їжа негативно впливає на здоров'я дітей, збільшується кількість отруєнь. Депутатами міської ради було прийнято рішення звернутися до Міністерства соціальної політики з роз'ясненням, в чому заключається причина призупинення, поки що так, як нам на сьогоднішній день тлумачать, гарячого харчування в освітніх установах. Зустрічаючись із коломійцями, підняли питання, чи не можна перенести і чому не можна перенести кошти, які планується виділити на компенсацію на статтю організації гарячого харчування. І, як сказав Олександр Олексійович, нам стало зрозуміло, що більше всього, що ці кошти будуть отримані батьками, невідомо в який термін. Проаналізувавши досвід інших міст Північного регіону, де організованим харчуванням займаються не місцеві підприємства, депутати міської ради, освітяни та міська влада дуже обережно відносяться до того, як правильно, а головне – з користю для дітей, організувати гаряче харчування. Чому ми стурбовані, хтось інший? Тому що якщо в будь-якому випадку наша Коростенська міська санепідемстанція, на яку інколи ми ремствуємо, має право впливу, яка інколи нас доймає, але вона тримає на контролі оцю організацію харчування. І самі ви розумієте, що навіть нам відділу освіти не завжди приємно, коли вони, ці, якщо є якісь недоліки, висвітлюють на обласному рівні і так далі. Але ми можемо зреагувати, ми можемо вплинути. Якщо ж буде організація харчування будь-ким не місцевим, впливу на якісь негативні, не негативну якість продуктів харчування, не на нарікання будь-якого спрямування, ми не будемо мати можливості. Тому ми дійсно і депутати міської ради, і в даному випадку, як керівник освітніх установ, я стурбована і теж вважаю, що ми повинні, громадськість, небайдуже віднестися до цього питання і прийняти єдине рішення – забезпечити дітей гарячим харчуванням, як у місті Коростень, так і у Коростенському районі. Дану думку підтримує і районна влада. Для них це питання не менш болюче та хвилююче. Діти, які навчаються у сільських школах, іноді виїжджають з дому о 8 ранку, а повертаються близько 17 години. Залишити їх без нормальної якісного харчування – це злочин по відношенню до дітей. Голови батьківських комітетів шкіл міста також обурені ситуацією, що склалася. Всі ми є батьки, матері. Ми стурбовані здоров'ям дітей були тоді, і активно реагували, і активно були налаштовані до спротиву. Зараз знов така ситуація постає, і я впевнена, що переважна більшість батьків
буде знову налаштована дуже емоційно, будуть знову якісь протести стихійні. На питання, як сталося, що школярі міста та району у грудні можуть не отримати гаряче харчування, чітко відповісти не може ніхто. Підприємства, які здійснюють сьогодні харчування дітей в навчальних закладах, зробили все можливе. І в тендерній пропозиції теж було обмовлено, що до кінця року проводиться тендер. Коли тендер по лоту 27-му ми як в перемозі виграли, то коли заключали договор з Міністерством праці і з нашим лотом, то чогось один місяць зняли. Вони мотивують тим, що не вистачає коштів Міністерства праці на харчування. Через що сьогодні такі йдуть передряги? Так як ми їздили вже другий раз у Міністерство праці до заступника міністра Коломійця, то він останній раз чітко сказав, що в нас грошей на харчування немає. То чого повинні страдати тут наші діти, не зрозуміло. На компенсацію їх гроші є, а на харчування немає. І він повідомив, що там на перший квартал 2012 року, що буде харчування, ті, хто харчував, то вони зроблять там пролонгацію. Це може проба знов прийти в Коростень і в Коростенський район, знов можуть статпостач, чи так як Біла Церква, може хочуть попробувати сюди когось запустити. У процесі обговорення заступник міського голови Олександр Дзига звернувся до представників районної влади, голів батьківських комітетів, громадських організацій, а також до учнівського активу з проханням спільними зусиллями вплинути на вищі органи влади щодо вирішення ситуації з харчуванням. Це мають бути листи звернення до міністра соціальної політики, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України, а можливо і президента України. І якщо питання не вирішиться на користь харчування дітей, будуть організовані акції протесту під стінами Міністерства соціальної політики. Досвід коростенці вже мають.